Якщо говорити по минулому році, то взагалі з усіх фондів державного бюджету, місцевого бюджету, а також кошти підприємства було спрямовано 177 мільйонів гривень. Вони були спрямовані на те, щоб побудувати нові свердловини, а також ремонт та реконструкцію систем централізованого водопостачання. Якщо є державні кошти, то має бути і місцеве співфінансування. Ми бачимо по минулому році, це має бути не менше 10%, тому громади ж мають теж участвувати в цьому.